Близько 20 тонн гуманітарної допомоги з Лондона отримали військові у зоні АТО. Волонтери «Лондон Євромайдан» що 2 тижні передають бійцям форму, взуття, військове спорядження, термобілизну та ліки. Лондонську гуманітарку також передають сім'ям загиблих воїнів. Нині в Лондоні працюють понад 8 000 пунктів збору допомоги. З державними організаціями волонтери не співпрацюють, зібране відвозять безпосередньо військовим на передову. Дуже величезна допомога приходить саме від спільноти «Євромайдан Лондон». Ми говоримо про дуже обширну допомогу, яка не обмежується тільки продуктами або тільки амуніцією. Ми говоримо про допомогу і військовим батальйонам, і добровільчим батальйонам, ми говоримо про допомогу військовим Збройним силам України, і ми говоримо про допомогу їхнім родинам. Передали навіть ці форми, що от хлопців, що от є, от такі передали, такі. Форма дихає, форма легенька, форма, вона легко стирається, вона дуже, ну, якби дуже хорошої якості. Нам дуже сильно допомогли, ви не представляєте, знову ж ті самі медикаменти.